Коломиї 10 шкіл та гімназія. У кожному навчальному закладі діє по кілька колективів художньої самодіяльності та ще й багато солістів-вокалістів. Тому у управлінні освіти Коломийської міської ради щороку проводять творчі звіти школярів. Головний освітянин міста Любомир Бордун каже, що такі заходи дають дітям можливість відчути себе справжніми артистами. Основна мета даного заходу – це дати можливість дітям розвинути свої творчі здібності в музиці, в співі, в театральному мистецтві, відчути велику сцену, ну і гідно представити свій навчальний заклад. Того дня зі сцени лунали українські пісні та вірші, танцювальні колективи показували танці народів світу. Але головним було бажання маленьких артистів довести всім, що вони найкращі, а їхня школа повинна перемогти у цьому конкурсі. Мені у хорі подобається усе. Нас вчителька дуже добра, вона нас вчить співати дуже гарно. Я навчилася співати різні пісні, дізналася про нових подружок, дізналася і мелодії, як писати. В нас багато різних програм, саме я читаю вірш, а також багато дівчаток і хлопчиків, які танцюють, а також співають. Концерт тривав довгих 4 години, однак потім вулицями міста ходили юрби тітлахів та ще співали своїх улюблених пісень. А вже в травні відбудеться фінальний гала-концерт, де і визначить найбільш творчу школу міста над прутом. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алексєєв, телерадіокомпанія «Раї».